Державна авіаційна служба України опублікувала карту зон, заборонених для польотів безпілотників в Одеській області. Згідно з документом, дрони не можна піднімати практично над усією територією Одеси, крім частини Київського району та Аркадії. Також з'явилися заборонені зони й в Одеській області, зокрема над населеними пунктами Затока, Шабо, Татарбунари, Акциз, Сарата та Вилкове. Як повідомили в Державіаслужбі, щоб отримати дозвіл на використання дронів на забороненій території, потрібно за 10 днів до передбачуваного польоту звернутися із заявою до Украероцентру. Ці обмеження діятимуть до набрання новими правилами чинності.